Нарцисами єдиними зацвітає долина нарцисів, що поблизу Хуста. Навесні тут поле вкривається первоцвітами та шафраном, який також занесений до Червоної книги, і також вабить численно туристів. Так виглядає нині унікальна, відома на весь світ, долина нарцисів. Укрита вона фіолетовими та білосніжними килимами, адже в цю пору напередодні нарцисового цвітіння тут цвітуть червонокнижні шафран Гефіля та білоцвіт весняний. Шафран Гефіля є три види, є розовий, є білий, є фіолетовий. Ну, білоцвіт цвіте 8 марта постійно, ну, тепер 25-го вже буде масове цвітіння білоцвіту, потім відходять і появляться плюскові нарциси. Нарциси, думаю, на 28-27 квітня будуть уже нарциси. Загалом у долині нараховується 500 видів рослин, з яких 17 занесено до Червоної книги України. Власне, як бачимо, білоцвіту тут найбільший по всьому периметру, де-не-де бліють його квіти. Цей рідкісний вид флори з'являється першим, зазвичай ранньої весни, а цього року наприкінці лютого. Щодо шафрану, то він має статус неоцінений. Це теж цінна декоративна культура. До слова, восени квітне осінній рожевим квітом, а навесні одноіменний фіолетовим. Рослини вподобали собі цю місцевість через насичену вологість ґрунту. Що любить влага? А що зроблено заповідником? Ну, шлюзок, ставимо шлюзок. Пані Олена додає, що працівникам біосферного заповідника постійно доводиться боротися з вербою, яка стрімко розмножується, адже теж полюбляє воду і брає її в собі в великих кількостях, що заважає росту іншої рослинності. Робимо пробні ділянки такі, що рубають. Є у нас природоохоронці, що рубаємо вербу, так, попри дорогу рубаємо, щоб поле було чисте. Люди картину розгрібають, сінокоса, ну вже тепер сіна нікому не треба. Туристи відвідують унікальну долину і зараз, тільки на останніх вихідних їх нарахували цілу сотню. Дівці побачити нарциси, хоча ми пишемо і говоримо, що нарциси цвітуть у травні, в началі травня. Бо все, я працюю 39 років, такого не було, щоб у квітні, кінець квітня цвіли нарциси. А все, 4 роки підряд нарциси цвітуть у квітні місяці. Вже незабаром Кіришські горизонти знову білітимуть, а пік цвітіння нарцису вузьколистого припадає на початок травня.